шаришь. Когда шаришь про спорт. Друзі, у нас цікавий поєдинок між командами Києво-Могилянської академії та командою Легіон. Легіон, до речі, вже відіграв у нас один матч. Так от, склад команди Києво-Могилянської академії зараз міг бути удар. Радченко, передача. Це може бути помилка. Дідковський, передача. Таран! Забиває м'яч Таран. 1-0. 1-0, Таран забиває. Ну це така дитяча помилка трохи. Непогано, ледь не завадили друг другу, але зараз момент, можна бити! Третя не полетів. Удар. Забиває м'яч Радченко. Зі штрафного. Рахунок 2-0, друзі. До ресторану відбирає м'яч. Тебе не збивати. Таран, передача. Треба бити. Хто у захист? Можна бити! Точно там якось сам обіграти не вийшло. І зараз може бути... Не... Обігрує зараз гравець КМА. Б'є! Кутовий удар на КМА. Черетяна з м'ячем. Б'є! Забиває м'яч! Олександр Черетяни забиває цей м'яч. 2-1. 2-1. З правої ноги. Атакують гравці КМА. Зараз буде другий. Ну, атака все ж таки КМА. Якось розташовується удар. Виходить, ух, який фінт міг би бути. Якби не втратив м'яч. Таран. Передача, можна бити! Штанга! Другий. Який? Передача, Дідковський. Не... Радченко з м'ячем. Попереду командовий Кравченка. Закидання, яка передача! Пробити Олександру Дідковському. Помилка зараз. Коваленко помиляється, ледь. Коваленко. Інтерінки з'являється на полі Баринченко. Чим Черетян? Ну подивіться, друзі. Олександр Черетяни. Порушує. Радченко. Пробиває Баринченко. Пробиває, друзі! Олександра Черетяни отримує жовту карту. Ленко пас на Воронкіна, можна рухатися самому. Удар! Ленко. Черетяни, друзі, удар! Перник, Вітюк, подивіться, самостійно рухається. Вітюк, удар! Добивання, ні, не вдалося. Удар! Удар, Баринченко, добивання, Таран забиває! Забиває Таран. Неймовірно важливий гол для Легіону. Чмут. До кінця, Максі, Макс. Найшов передачу Вітюка, спробив. Що, друзі, час завершено. 3-2 перемога Легіону. На характері здобувають 3 бали у цьому матчі. Що, друзі, поруч із нами капітан команди Легіон Владислав Таран. Ну що, Владислав, дві гри, дві перемоги. Які емоції? Емоції дуже хороші, немного переосмислили все наше пораження. Почали як-то турнір не очень, но
прогнозирую ошибки, очень рад, чтобы наконец-то появился результат, потому что до этого были там, ну, что-то получалось, что-то нет, а результата не было, это очень угнетало. Сейчас вот немного переосмыслили, и я очень доволен, что мы сразу две игры сходу и выиграли, забили по сумме 12 голов, и больше в три раза, чем за прошлые 4 игры, и хочу похвалить свою команду, похвалить поддержку и сказать всем спасибо за нашу команду. Особисто ви забили так, переможний гол у цьому матчі, поділіться емоціями. Я дуже люблю камбеки, і болею за МЮ, і з фіналу 99-го року я мечтав, щоб у мене був хоча б такий гол. І от я дуже доволен, що на останніх хвилинах я забив, як МЮ в 99-му. Пусть це не треба, але побіда і дуже приємно. Ну що, якщо ми вже заговорили про великий футбол, сьогодні фінал Ліги Чемпіонів, так, Ліверпуль Тоттенхем, які передбачені? Ну, як болельщик МЮ, зрозуміло, що буду болеть за Тоттенхем. Желаю Тоттенхему победы в Лиге Чемпионов. Они заслужили трофей у них, по-моему, очень давно. Как и у нас не было никаких великих побед, мы на них чем-то похожи. Я желаю им победы в финале Лиги Чемпионов, если они меня услышат. Бажаємо перемоги Тоттенхему. Вам дякую велике за гру і за інтерв'ю. Шаришь. Когда шаришь про спорт.